Він без проблем украв гроші, телефон і ноутбук, і навіть встиг їх реалізувати. А от утекти від відповідальності не встиг. У Вознесенському районі правоохоронці впіймали зловмисника, який пограбував 11-річну дитину. Матір 11-річної Насті розповідає, на кухні в їхній хаті завжди залишає привідкритим вікно, аби коти мали змогу виходити на вулицю. Жінка й не підозрювала, що це може стати лазівкою для зловмисника. Чоловік проник у будинок уже пізно ввечері, хоча правоохоронцям розповів, планував дещо інакше вирішити фінансові труднощі. Я просто зайшов на обум, я зайшов попросити гроші, так є. Ну, я не розумію, по якій причині взагалі мені пред'явили розбій, коли розбою нікого не було. Я просто зайшов в дом. Просто забрал подмышку, ноутбук, так же само вышел и все. А кто дома был? Девочка была, несовершеннолетняя, все. Сколько лет? Ну, лет 11-10, где-то так. Коли дівчинка визирнула зі своєї кімнати, наткнулася на чужого чоловіка ще й із ножем в руках. Ігор, я услышала, що хтось ходить. Я подумала, ти прийшла. Відкриваю двері з кімнати, він у мене ножичок тихонечко в горло і сказав, якщо будеш шумничка, я тобі нічого не зроблю. Ну і за руку таскали її по всьому дому, я рав, де мама деньги прач. Ми підійшли к тумбочці, почав в тумбочці ритися. Хотіли ще 3 сломаних телефони забрати, але так як вони були сломані, я їх не взяв. Потім ми пішли ко мені в кімнату, і він почав дивитися, як відключається комп'ютер. Я комп'ютер відключила, ну і пішла на кухню. А так, там є замок в двері, я немножко не розумію, як там закривається. Уже, конечно, разобралась, но тогда не поняла. И получается, он заходит в кухню, берет зажигалку и забирает у меня компьютер. Коли мама повернулась додому, злякана Настя розповіла їй про нічне пограбування, а та вже звернулась до поліції. Зловмисника ловили недовго, і тепер він чекає на вирок суду. Особа арештована, повідомлено про підозру в вчиненні розбійного нападу. За даний злочин передбачено покарання у вигляді від 7 до 12 років позбавлення волі. Чи стане це уроком для чоловіка, який вже неодноразово відбував покарання за подібні злочини, невідомо. А от батькам точно варто задуматись, наскільки надійно залишати дітей самих удома, навіть якщо вони знають, що відчиняти невідомим не можна.